А голові Державної судової адміністрації Олексію Сальнікову повідомили про підозру посередництва у наданні хабара. Про це повідомили у НАБУ, і за даними слідства, керівник ДСА у березні отримав від представника підприємства 7,5 тисяч доларів, 5 із яких мали бути передані суддям за винесення рішення. Надалі ж голова ДСА залучив до цього екс-голову Верховного суду Всеволода Князєва, вже також доволі відомого. Однак після його викриття Сальніков почав ухилятися від розв'язання питання, але і не мав наміру повертати отриманий хабар. В общем, ходил я сегодня, разговаривал с ним с утра, он попросил, сказал, что я обещаю, что в течение месяца мы его отправим. Как, я не знаю, уже больше сказать. Он говорит, мы будем его прописывать, и сейчас посмотрим, какие основания сделать, и туда и вниз спросим. А он говорит, я слышал, я же услышал, ну все, говорит. Надеюсь, что, говорит, быстрее сделать. Вот это... Он говорит, что там, в чем там проблема, что вы не можете сказать. Они говорят, надо время разобраться, какие основания найти, чтобы его туда вниз спустить. Я говорю, ну хорошо.